Благословене царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Спокой, Господеві, помолімо. За спокій з неба, за спасіння душ нашого, Господеві, помолімо. За спокій всього світу, за розкіт святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві, помолімо. За святий храм цей, за тих, що звір'ю побожні свій страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімо. За святу українську православну церкву, за владику нашого високопреосвященного митрополита Юрія і за владику нашого преосвященного єпископа Андрія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причеті людей, Господеві, помолімо. За пресвітлішу королеву нашу Єлизавету ІІ, за пресвітлий уряд краю нашого і за побожний народ наш, Господеві, помолімо. За місто наше, за кожне місто, і керуй за тих, що по вірі живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві, помолімо. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господеві, помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гнів небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Славною Владичицю нашу, Богородичу і Преснодіву Марію, зо всіма святими помянувши самі себе єдино одного і все життя наше,
Христу Богові доручимо. Твоя влада і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородичу і Преснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Слава Господи! Ти добрий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Стань мо побожно, і помолімо нас, і припади нам Христа.
Ти святий, Боже наш, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Thank you.
блаженні мир усі. І духові Твоєму премудрі. Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Ласка Твоя, Господи, нехай буде над нами, премудрі. З послання до римлян святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, слава і честь і мир усякому, що чинить добро, юдеві спешите, єлінові, понедивіться Бог на особу, котрі позрішили без закону, без закону і загинуть, котрі зрішили законі, приймуть суд за законом. Коне слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону оправдані будуть. Бо коли погані, що не мають закону, з природи чинять закони вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляє тіло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що тут суджують, тут правдують одна одну. День, коли Бог згідно з моїм благовістям буду судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Мир тобі, читателю, алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію, мир усім. Від Матфія, святої Євангелії, читання. Одного разу, коли Ісус проходив понад морем Галилейським, то побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрея, його брата, як вони закидали мережі у море, бо вони були рибалки, та й каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони зараз покинули мережі і пішли за ним. Ідучи звідтіля, він побачив інших двох братів, Якова Зебедеєвого та Йоанна, його брата, у човні Зебедеєм, їх батьком, як вони лагодили свої мережі, і покликав їх. І вони зараз покинули човен
і батька свого, та й пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в їх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людей. Слава Тобі, Господи, Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос посеред нас. Сьогоднішня Євангелія від святого Євангелиста Матфія говорить про покликання перших апостолів. Ісус Христос, ідучи мимо моря, побачив риболову Симона Петра, Андрея, а пізніше братів Заведеєвих, Якова та Йоанна. І тими самими словами, які ми чуємо до сьогоднішнього дня, Ісус Христос кличе: «Ідіть за мною». Вони у ту мить залишили все. Яків, Йоанн залишили і батька свого. І тільки за словами Господа пішли за ним. Але вони про Ісуса Христа вже знали, бо вони слухали і чули слова Йоанна Хрестителя, який приготовляв людей до приходу Ісуса Христа. Напевно, коли Ісус Христос до них звернувся словами «Іди за мною», в душі, в серці щось розбудилось у них, і вони не мали ніякої тривоги. Закинули все за собою і пішли за Ісусом Христом. Перші апостоли, перші архієпископи, єпископи, початок апостолів, які пішли пізніше у світ, висвячували нових священиків, які мали йти у світ, проповідувати і розповсюджувати Боже Слово. Він пішов з ними по святій землі, проповідував, навчав, творив чуда, щоб підкреслити, що я є Син Божий. Я є той покликаний, той помазаний, я є Месія. І, навчаючи від нього, деякі з них навіть і не могли зрозуміти, збагнути, хто і що він, аж поки він не відійшов від цього світу. Але той поклик «Іди за мною» ще лунає сьогодні, дорогі мої. А на страшний превеликий жаль, багато ці слова не чують. «Іди за мною» приходять до церкви, але дуже мало. Далі беруть той крок і входять в священство. По цілому світі брак священиків. Ми, як чуємо, як відчуваємо і знаємо, і воно горить у нашій душі, в серці, служити Богові, чого ми не можемо взяти той дальший крок? А відповідь? Бо ми не хочемо тратити
все те, що матеріальний світ може мені дати, а священство мені не дасть. Ми мусимо тоді вирівнювати, що є найважніше у цьому світі – матеріальне чи духовне. Кожен один має відповідати сам собі. Поклик є там, дорогі мої. І є багато з нас, що могли б справедливо, щиро, з покірністю служити Богові при престолі. А ви мусите ту відповідь знайти у собі. Що для мене є найважніше? Brothers and sisters in Christ, the gospel reading today from St. Matthew is a calling of the first apostles. By the Sea of Galilee, as Jesus was walking by, he saw some fishermen, Simon, who was called Peter, his brother Andrew, and he said to them, "Come and follow me." And they left their boats, they left their nets, and without questioning, without arguing, they turned and followed Christ. A little further down, he met Jacob and John, the sons of Zebedee. And Zebedee was there with them, and he called them. And they not only left their boat, their nets, but their father also, and followed Christ. They were aware of who he was because they were already listening to the teachings of St. John the Baptist, who was preparing the way of the Anointed One. So when he came and spoke to them, whether it was an awakening in their heart and their soul, whether it was the voice, it's hard to tell, but we know that just by his words alone was enough for them to leave everything and follow him. And they went with him and listened to his sermons as he taught and talked to the people and performed miracles. They were the first apostles. They were the beginning of apostolic succession that leads to the clergy today. The bishop that ordained me, that ordained him, and you follow it all the way back to the apostles. The beginning of Christ's church on earth. And we, well, we continue. We continue the teaching. We continue through sermons, through scripture reading, through song, through him, glorifying God, doing our part in his vineyard to keep the faith alive and present in whatever age we're in. What we have to do is take the Orthodox faith that was true 2,000 years ago and make it true today. Make it live today, make it function today. How can the faith be true and alive? And it is up to us, brothers and sisters in Christ, not to be forever spoon-fed, but finally to take up the gauntlet and do our part in his vineyard. What can I do to glorify God? What can I do to witness God's miracles, God's power, God's truth? What can I do to be a participant in the growth of his holy church? What can I do to strengthen my own faith, my own love of my Lord and Savior Jesus Christ? Many of us are called like those first apostles, but some of us have taken it a step further and we stand vested as clergy in his holy church. There are many more that could follow, but all of a sudden there's a barrier.
And God forgive me for saying this, many barriers are parents. Heaven forbid I want my son to be a priest. That's not the life for him. He should be a doctor. He should be a lawyer. He should be a dentist. He should be something where he can make some money. But when it comes down to it, brothers and sisters in Christ, and we finally get to judge via the scale, spiritual versus material versus physical, we have roles to fulfill. Many of us, generations ago, fulfilled the calling. I just hope and pray that there are those in this generation and generations to come, when they hear the calling, they answer it like the apostles did. The voice of my Lord is saying, follow me. You listen with your heart. You listen with your soul. And you follow him. And you serve him. Not for the glory of this world, but for the glory of the world to come. Amen. Промовмо всі з усієї душі нашої, з усього розуміння нашого, промовимо. Господи, Вседержителю, Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Юрія, і за владику нашого просвященнішого єпископа Андрія, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за пресвітлішу королеву нашу, Єлизавету ІІ, всю палату і воїнство її, за пресвітлу від краю нашого, весь побожний народ наш, щоб Господь був допомагав всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за блажених і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і за всіх давніше померлих отців і братів наших, що тут спочивають, і за православних по всіх усюдах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за змилування життя, спокій, здоров'я, спасіння, Боже відвідання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, вислухай голос моління нас грішних і помилуй рабів своїх, які нині моляться з нами, охорони їх від усякої журби, лиху, гніву, небезпеки та недолі, недуг душевний і тілесний, подай їм здоров'я і довгі вік, промовмося, скоро вислухай і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
коров, душі тіл, Христе, Спасителю наш. Щирим і журливим серцем до Тебе звертаємось словами, Тебе благаємо, сіли хворі, заспокій, душевні і тілесні страждання рабів Твоїх від морової язви і прости всі гріхи вільні і невільні. Молимо Тебе, все милостивий Господи, вислухай і нас, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб уздоровивши хворих і слабості їхні, від усякої недуги піднявшись з постелі, дав їм здоров'я душевне і тілесне, промовмо всі. Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за ті, що дари приносять і добро творять, у святім і найчеснішим храмі цим трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що чекають від Тебе великої і багатої милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти милостивий і чоловіколюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімо. Господи Боже наш, багатий милосердям і милістю, що своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини пошесть згубну, яка спіткала нас, як та й раніше припиняв згубні пошесті серед людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає, лікарю душі тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх з ложа недуги та страждань. Благослови, Господи, укріпи і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, в нашій країні, по всьому світу, від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як Твої дари. Дай нам, Боже, Твій мир і наповни наші серця непохитною вірою в Твій захист, надією на Твою підтримку і любов'ю до Тебе і наших ближніх. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за спокій душі спочилих рабів Божих, новопредставленого Володимира, Андрійка, новопредставленого Олександру, новопредставленого Михайла, новопредставлених Стефанії, Євгена, Анастасії, Олександру, Джашова, Богдана, Володимира і Володимира, і за всіх спочилих,
членів, прихильників і знайомих собору Святого Димитрія і за всіх тих, що загинули страшним коронавірусом, і за відпущення йому і всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милости Божої і Царство Небесне відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просімо. Господеві, помолімо. Бути се воскресення, життя і спокій, спочил гробів твоїх нині нами, поминаючи Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з предвічним твоїм Отцем і з пресвятим милосердним і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Господеві, помолімось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Щедайше в спокої, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість, що під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу віддавали Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні.
Простіть мені, брати і сестри. Православну церкву, владико наш високопреосвященного Юрія, архієпископа Вінніпегу і середньої єпархії, митрополита всієї Канади, і владико нашого преосвященного Андрія, єпископа Торонто і східньої єпархії, чесне пресвітерство в Христі деяконство, нехай поміне Господь Богу царстві своїм. Всесвітлішу королеву нашу Єлизавету II, всю палату і воїнство її, пресвітлий край нашої, боголюбивому побережений наріда наш, нехай поміне Господь Богу царстві своїм. Благодійних і побіг незабутніх українських князів і гетьманів, за боголюбивому побережену матір нашу Україну, доброчинців, фундаторів парафіянь святого храму цього, нехай помиле Господь Богу царстві своїм. Вас і всіх православних християн, нехай помиле Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Господеві, Господи помилуй. За принесені чесні дари Господеві помолімось. Господи помилуй. За святий храм цей і за тих, що з вірою по Божністю та страхом Божим входять до нього, Господеві помолімось. Господи помилуй. Визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімо. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи помилуй.
рівнявся з вершинного святого, спокійного і безгрішного. У Господа просімо. Подай, Господи, ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просімо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просімо. Добра і пожитку для душ наших і для світу спокою у Господа просімо. Решту життя наше в спокої та покаянні закінчили ми, у Господа просімо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, спокійного і доброго оправдання на страшному суді Христові просімо. Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородичі і Преснодіву Марію, за всіма святими помянувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Милосердя єдинородного Сина Твоєго, що з ним благословен єси, з пресвятим добрим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир усім. І Духові Твоєму. Полюбімо один одного, щоб однодушно визнавати. Отця двері в премудрості будьмо уважні. Вірую, єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, сьогодні мої небимо. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, прийде із собою сидіти жити.
станьмо побожно, станьмо за страхом, будьмо уважні, щоб успокоїть святу жертву приносити. Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і спільність Духом Святим нехай буде зо всіма вами. До неба піднесімо серця. Подякуємо Господеві. Пісню перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють. Свят, свят, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі. Це є кров моя нового заповіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Твоє, з твоєго тобі приносимо за весі і за все. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію. Господи,
Найперше помяни, Господи, святу українську православну церкву і владико нашого високопреосвященного Юрія, архієпископа Вінніпегу і середньої єпархії, митрополита всієї Канади, і владико нашого преосвященного Андрія, єпископа Торонто і східньої єпархії, і дай їх святим Твоїм церквам, щоб у спокої, без напасти, в пощані, здоров'ї, довгочасно і правдиво навчали слова Твоєї істини. Дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і співати найчесніше величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих пом'янувши, ще та ще в спокої Господеві помолімо. Господи, помилуй. За принесені, освячені, дорогочинні дари Господеві помолімо. Щоб чоловіколюбний Бог наш, прийнявши у святі наднебесні духовні і свій жертовник, як пахоші духовні, послав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімо. Господи, помилуй. Щоб визволитися навіть усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня все звершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просімо. Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просімо. Прощення, відпущення гріхів наших, у Господа просімо. Добра і пожитку для душ наших і для світу спокою, у Господа просімо. Щоб решту життя наше в спокої та покаянні закінчили ми, у Господа просімо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, спокійного і доброго оправдання на страшному суді Христовім просімо. Єдність віри і спільні з Духом Святим, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу доручимо. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Отче наш,
Господа проповедь наша, як і ми прощаємо гробцям нашим. І не веди нас у спокусу, Господа, Сину Твоєму. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Благодаттю, милосердям і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єсі з пресвятим, добрим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Будьмо уважні, святе є святим.
Со страхом Божьим, с верою, любовью приступи так. Спаси, Боже, людей Твоих и благослови наследия Твое. Благословен Бог наш, завжди і повсякчас, і навіки вічні. Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайні, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня звершенного, святого, спокійного і безгрішного, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Спокої вийдемо. Господеві помолімо. Господи помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячих ті, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкві Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прославі Божественне Твоєю силою, і не остав нас, що надіємось на Тебе, спокій світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священикам, владі нашій, воїнствам, всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння, всякий звершений дар є з висоти і сходить від Тебе ця світла. І Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Thank you.
Господня на вас, і благодатью, і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрея Первозваного, основоположника Української Православної Церкви, святого отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Царгородського, святого рівнопостольного великого князя Володимира, який охрестив Україну в святу православну віру, святих і правдних богатів Євакима та Анни, святого великомученика Димитрія Солунського, покровителя святого храму цього, благовірного Аскольда, первомученика Київського, у святому хрещенні Миколая, великомученика Феодора Стратилата, преподобного Єфрема, патріарха Антіохійського, та всіх святих землі української, їм пам'ять сьогодні творимо, і всіх святих. Помилуй, спаси нас, бо він добрий і чоловіколюбний. Христос посеред нас. Дорогі в Христі, брати і сестри, як завжди, хочу подякувати всім, що прилучилися з нами сьогодні через нашу трансляцію у сьогоднішню святу літургію, хвалу віддати нашому Господу і подякувати Йому за все те,
що Він нам дає. Я знаю, що погода гарна, хочеться іти до парку, до пляжу, хочеться піти на двір. Але я тільки хочу знов підкреслювати, що вірус ще між нами. І ми мусимо бути дуже обережні. Я знаю, що вже деякі церкви почали відкриватись. Уряд каже, до 30% членства можуть бути у церкві. Але то залежить від отця настоятеля і від церковної управи, коли це станеться по церквах. Я хочу вам сказати, що тут, у соборі Святого Димитрія, ми не спішимо відкриватись, бо багато ще за тими дверми діється. Замість відходити, воно росте, цей вірус. І багато з наших старших страждають. Завтра вечором ми будемо мати засідання нашої управи, і ми це обговоримо. І протягом слідуючого тижня послання вийде від мене, від управи, буде висловлене до всіх членів, прихильників нашого собору і буде поданий на наш церковний веб-сайт, які є наші майбутні плани і коли це все буде здійснюватись. Щоб ви знали, так як і ми хочемо знати, коли це все буде, де що ми ще чекаємо на благословення від митрополита. І це, що я кажу, прошу мати трошечки терпіння. Ми хочемо прийти молитися, а поки що ми будемо продовжувати, як ми зараз робимо. Дякую нашому молодіжному квартету, що сьогодні для нас співав, і ми будемо чергуватися. Три квартети ми маємо, радість наша, і ми будемо так продовжувати. Знаю. Хочу також вітати всіх батьків з їхнім днем, днем батька, Father's Day. Але, дорогі мої, що можна сказати? Хочеться сказати, ідіть на вечерю, сюди-туди, але обережно. Щоб батьки, тато робить, що тато знає ліпше. Мама в хаті буде готувати, а ви вийдіть. Сигара в одній руці, пиво в другій руці і будете робити барбекю. Оце, що тато добре знає. То сьогоднішній день, що ви гарно святкували, дорогі мої, день вашого батька, а я хочу підкреслити, батьки, тати, сьогоднішній день доглядайте ваші родини. Ви є батьки. Ви знаєте, що треба робити, то робіть. Доглядайте ваші родини. Дякую всім вам. Нехай Господь Бог поблагословить вас усіх. О! Що б я б робив без Жанни? Хочу бажати, як я казав, всього найкращого всім батькам і заспіваємо їм ноги її і благі її літа. Христу.